Одкровення від Дональда Трампа. Чому він розблокував військову допомогу Україні? Що думає про розмову із Зеленським? Хто насправді написав скаргу, яка може коштувати президенту крісла? Дмитро Новченко шукав відповіді на ці питання. Про телефонну розмову із Володимиром Зеленським Дональд Трамп згадує чи не щодня. І щоразу наводить слова українського президента, що тиску на нього не було. Мабуть, вважаючи це одним з головних доказів, що імпічмент не потрібен. Так само, вийшовши до журналістів у Білому домі, він знову почав цю розмову. І хоча формальний привід – зустріч із президентом Фінляндії – зовсім не передбачав, що українську тему знову будуть обговорювати публічно, Трамп у своїх відповідях постійно повертався до неї. Україна? Ми хочемо їм допомогти. І мені подобається новий президент. Знаєте чому? Тому що він був щирим, тому що сказав, на мене не здійснювався тиск. Маючи на увазі, президент США не тиснув. Він це сказав. Тільки одне це речення має все зупинити. Це він сказав, що жодного тиску не чинили. Та може можна навіть і його не питати. Все, що треба, перечитайте роздруківки телефонної розмови. Трамп вкотре спростував, що начебто просив про послугу – розслідувати в Україні справу сина Байдена. Пояснив, що на публікацію розшифровки телефонного дзвінка його адміністрація отримала дозвіл у Києві. А ще, фактично вперше, публічно розказав, чому відновив військову допомогу Україні, яку заморожував Білий Дім. Мовляв, поступився проханням конгресменів, які йому дзвонили. Саме ж призупинення пояснив відсутністю реальної допомоги Києву від Європи і корупцією, яку мав дослідити. І з чим були проблеми, так це два питання. І найголовніше, в Україні ще до Зеленського була небачена корупція. Гігантська. Більше, ніж в будь-якій країні. Фактично їх називали найбільш корумпованою державою світу. І я не хотів давати гроші країні, яка має таку корупцію. Трамп додав, Україна ближче до Європи, ніж до США, отже, європейці мають допомагати у першу чергу. Ну а далі, гучно коментував тему, яка в Америці зацікавила багатьох. «Нью-Йорк Таймс» з'ясувала, голова Конгресового спецкомітету з розвідки Адам Шифт дізнався про скаргу на Трампа, яка здатна призвести до імпічменту, ще за кілька днів до того, як її фактично написали. І це, схоже, перша публікація газети за багато років, яка президенту сподобалася. Це скандал, що він все знав заздалегідь. Я навіть піду далі, я думаю, можливо, він навіть допомагав її писати. Це ж все сфабриковано, ось визнаєте, повністю сфабриковане. Трамп вчергове закликав встановити, хто передав скаржнику дані про його розмову із Зеленським, і назвав цю людину шпигуном. І в цьому, схоже, буде його головна лінія захисту. Довести, що американський майор Мельниченко діяв не сам, що його скаргу допомагали писати противники чинної адміністрації. І якщо Трампу вдасться знайти цьому докази, вони, вочевидь, дещо поліпшать громадську думку. Але навряд чи змінять настрої в Конгресі. Із Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».